Разом із однодумцями ця жінка взялася створити групи самопомочі. Я вам скажу, товариші, не дурна була баба. Напевне, зналася на матпрограмуванні. Схема в неї була така. Ті люди, що успішно відбули фестиваль самогубців, теж повинні були викупити свій борг перед людиною, яка їм допомогла. Тобто вони, у свою чергу, на наступний рік мали зібрати ще по 7 чоловік кожен і організувати такий фестиваль самопомочі вже десь у своїх краях. Але тут є один нюанс. За моїми прикидами, тільки кожен сьомий зможе провести фестиваль самостійно. Для того треба мати неабиякі організаторські таланти все-таки. І листи розіслати, і місце вибрати, і розмови провести. Але хоч би і кожен із учасників семінару, хто відчув поліпшення, дав обіцянку організувати такий фестиваль самостійно, тільки та людина, котрій це справді під силу, доводить почати до кінця. Розумієте, як хитро? Система не розростається в експоненційній прогресії, тому що всі ми різні, але деякі з нас подібні між собою. Хитро, кажу я. Головне, принцип ви зрозуміли. Якщо у всіх у головах ситуація поміняється на краще, наступного літа кожному з нас доведеться організувати власний фестиваль. Якщо не наступного, то ще колись. Рано чи пізно борг віддавати доведеться. А оскільки цей борг не перед якоюсь конкретною людиною, а щось більше, то я кажу на нього «борг» з великої літери «Б». «А якщо не вдасться, – питає Алік, – якщо я виявлюся тим поганим організатором?» Я думаю, це не так важливо. Важливо, що ти пробував. Головне, ти чесно робиш найкраще, що і як тільки можеш. Саме тим віддається борг, твоїм старанням бути кращим. У мене шкірою пробігають морозні дрижаки. Тобто нас зібрав тут невідомий, щоб виразити дяку тим, хто допоміг йому знову стати на ноги. Виходить так? А ви не знаєте, Йостику, що відбувалося на попередніх збіговиськах такого плану? Йостик знизує плечима. Кажуть, було класно. Три репорти з подібних фестивалів рідко публікують відкрито. Але я знаю, що система працює. Я читав, що з'їзди проходили під Донецьком, на Мангупі в Криму, на Зміїних Валах, кажуть, десь під Вінницею біля ставки Гітлера пройшов потужний фестиваль. Про нього мені розповідали в особистій переписці. Їхнім координатором був театральний режисер, просто подарунок долі. Група займалася по Гротовському. Розігрувалася семиденна психодрама за мотивами апокаліпсису Івана Богослова. Оце, мабуть, потужна штука була. Та дівчина, з якою я по ICQ переписувався, казала, що це стало найсильнішим її переживанням за все свідоме життя. Уявіть собі, це написала наркоманка з 8-річним стажем. Двічі лежала в дурці, а після фестивалю преобразилася. Стала баптисткою, іронізує Лорна. Не знаю, може і стала, це її справа. Може для тебе її слова нічого не значать, а я чомусь їй вірю. А ви як ставитеся до цього всього? Ну, якби я робив наше збіговисько, каже Алік, я обов'язково би виключив у список заходів якісь катартичні процедури. Не можна ж отак людині з таким каменем на душі просто сидіти і чекати, поки прийде невідомо хто, і робитиме із нами невідомо що. Ви погоджуєтесь, друзі? Друзі кивають головами. Жанна, звертаю увагу, підсідає поближче до Йостика. Може, він їй сподобався? Я, коли в це діло в екстрасенсорне поліз, батько всякої літератури перелопатив.
Я ж мусив усяке читати, і наукову, і популярну літературу. І от щоб я включив свою програму. Друзі, ви не знаєте, що таке шаманський екстаз? О, це могутня терапія духу. Я би знав, як допомогти іншим. Признаюся вам, колись я і сам думав влаштувати щось подібне. Знаєте, зібрати людей, дати їм правильний настрій, провести з ними навчально-оздоровчі тренінги. Ясно, хмикає Йостик. Хотіли собі... Ближче підсідає також і Лорна. «А що це за ще за байда? Ти що, зубастік, умієш це робити?» «Ну, що там уміти?» – знизує плечима Алік. «Я, правда, ніколи цього професійно не робив, пару раз хіба, тому я нікого не закликаю. Навпаки, можу вас відрадити. Одна моя колега ще по заводу... Такий психоз тим шампанським зціленням собі заробила, що ой-ой-ой, тільки-тільки на зв'язок вийшла Шамбала, як санітари були вже тут як тут. Що, упакували? Упакували. Але то не гостра форма в неї була. Ін'єкція сульфазину і по контактах. Як рукою знімає. А все тому, що робила без нагляду спеціаліста. А в нас спеціалістів такого профілю і немає. Це далі треба їхати на Сибір, на Алтай. От там спеціалісти вищого класу. А ми що? Ми гречкосії, а не спеціалісти. Похуй, каже Лорна, похуй спеціалісти. Я, наприклад, сильніше не тронуся. Я можу хоч зараз. Хоч зараз не вийде, тому що ти недавно поїла. Краще на повний шлунок не експериментувати. «Ей, Йостик із сумнівом дивиться на Лорну. Ти що, дійсно хочеш робити це, казна що? А якщо тобі стане ще гірше? Не з цих геморойчик. Стане, то стане. Кожен рішає сам за себе. Усьок?» Йостик важко зітхає. «Розкажи нам ще щось», – озивається Віка. «Так цікаво». «Ну, тоді слухайте, друзі», – каже Алік. «Сеансу боятися не треба. Якщо ми дійсно його будемо робити. Я готова, впевнено, повторює Лорна. Тоді ми повинні підготуватися. Але дозвольте я вам трішки розкажу про саму терапію. Ви вже вибачте, що я не професіонал, поясню, як розумію. Отже, є у людини такий ресурс, що дає доступ до певного стану. Я називаю цей стан шаманським екстазом або ясним розумом. Я придумав йому назву, коли сам пережив цей стан після смерті матері. А потім виявив, що багато хто подібний термін вже використовує. Воно й не дивно. Все ж бо йде звідси, Алік постукав себе по чолу, не знати, що маючи на увазі. Екстазу можна досягти багатьма шляхами. І танцем, і молитвою, і співом, і навіть через шок чи біль. Розумієте? Це дуже своєрідний, виразний стан. Не глюка, ясність. Вона гоїть рани. Чим довше ти в ній перебуваєш, тим глибші рани можливо зцілити. Розумієте, друзі? Зцілення себе – це наче приведення всіх частин себе до загальної згоди. Чи до спільного знаменника Йостику, якщо вам це милозвучніше. «Так що, проводимо сьогодні сеанс, чи ні?» – ставить Лорна питання Руба. «Хто не сцить? Що скажеш? Гемор?» «Я? Ні-ні-ні, я в це не вірю». «А ти замориш?» – питає вона у Жанни. «Давай, не ламайся!» Жанна мнеться, але видно, що Лорні пощастить схилити дівчину.
«Давайте я теж спробую», – вирішую я. «Я теж хочу», – каже за мною Віка. Алік дивиться на нас і ніби щось оцінює. «Всім заразом не вийде. Будемо по черзі. Але майте на увазі таку річ. Хоч я буду працювати з кимсь одним, задіяними виявляться всі, навіть ви, Йостику. Шкода, правда, що ці слова ви зрозумієте лише в кінці. Проте доводжу це до вашого відома, друзі, щоб всі були готові до несподіванок». Жанна зразу знебарвлюється, а Віка питає, а які можуть бути несподіванки? Алік бере у руки Вікіну долоню і каже, «Несподіванки можуть бути всякі, лапко. Наприклад, зрине на поверхню болючий спогад, чи навіть цілий пласт спогадів. Або хтось із присутніх зрозуміє щось дуже важливе і на цьому фоні вирішить укошкати інших за їхню, пробачте, тупо доходящість. Між іншим, часто буває і таке, що зовнішній світ теж стає задіяним у сеанс. Тоді він своїми впливами доповнює наші внутрішні процеси. Зрештою, ще ж нічого не сталося. Лорна іронічно гмикає, Алік продовжує. Неприємності можуть бути хіба тоді, коли людина перестане співпрацювати із силами, яким я вас представлю. Якщо людина повністю довіриться їм, відпустить себе, то все зайве і чужорідне, що сиділо в ній, вийде на чисту воду і зникне. Головне – повна, виняткова довіра до всього, що буде відбуватися, і не тільки зараз, але й далі, багато далі, як співали в часи моєї юності, «Єсть у революції начало, нет у революції конца». Така от коротка викладка. Ніхто не передумав, начебто ніхто. Але знову звається Йостик. А вам не здається, шановний, що ви забагато... «Що ти розбушувався, геморойчик? Засцав?» «Не засцав, а поостерігся. Я, дозвольте, скажу все, що я тут про декого думаю. Невже нікому не спадало на думку, що весь цей фестиваль – це формена западня? Може, це недобрі люди зібрали нас тут? Може, дехто вирішив, що раз він вже накинув на себе овечу шкіру, ніхто не здогадається про його наміри?» «Йостику, думайте, що говорите. А ви не перебивайте, не перебивайте, дайте сказати. Може, декому тут подобається вдавати із себе гуру велемудрого? Може, йому цього в житті не вистачало, і він використовує нас, щоби втілювати свої брудні фантазії? Хіба вам таке в голову не приходило?» Алік буряковіє. «Браток, озиваюся я, прикрий шторку, а то ж за базар відповідати доведеться. А ти не погрожуй, дай сказати. На фестивалі кожен має право голосу. Тоді говори за себе». «За себе і говорю, ясно тобі?» Йостик викинув руку з відстовбурченим вказівним пальцем. «Я цьому вашому екстрасенсові не довіряю. І добреньким я вас, Аліку, зовсім не вважаю. Можете не прикидуватись». «Звідки у вас, Йостику, стільки злості? Звідки треба? Не прикидайтеся святеньким, шановний. Ми одне одного зовсім не знаємо. Я, приміром, навіть уявлення не маю, ким тут хто є насправді, а хто кого із себе корчить. Без образи, але то є так. А те, що тут дехто говорить, не дуже мене переконує. Весь цей шаманізм, ці фокуси, балаган, не люблю балагану». Йостик біліє, тільки шия вкривається червоними плямами.
Алік розгублено водить риб'ячими очками і плямкає губками. «Заперечувати – це ваше право», – кволо подає він голос. Йостик гмикає. «Але все одно радив би спершу спробувати самому, а вже тоді судити». «Народ, – кажу я, – зам'яли, гнилий базар. Що кому не хавається, то і проблеми. Хтось іде купатися на водоспад? Скупнемся, а там буде видно». Але дівчата сидять загіпнотизовані осідаючим жаром суперечки. «Навіть уявлення не маю, ким тут хто є насправді». Віка, стара моя знайома Віка, відгукується йти зі мною. Лорна теж хоче на водоспад. Йостик киває. «Так, звичайно». І, погано вдаючи, ніби нічого не сталося, лізе в намет порушник. Лорна скинула пуховик, ходить із цигаркою в руці, зиркає бісівськими очицями. «Навіть уявлення не маю, ким тут хто є насправді». Лорна дивиться на Йостика, той підкреслено не бачить нікого, протирає окуляри з насмішкуватою цікавістю. В неї вперше помічається хороший настрій. Вона підживлюється суперечками. А кого із себе корчить? Алік бурмоче, що піде в ліс, назбирає дрівець, намагається дивитися повз тебе або в керунку дерев. Мовляв, справді такий, знаєте, ліс цікавий, давно вже мріяв піти туди по хмиз. Після такої догани з боку Йостика мені й самому було б незатишно. Лорна кличе Жанну йти з нами. Жанна ламається, як цілка, саме так і не інакше. Ламається, як цілка, я в тому ділі розбираюсь. Врешті мені обридає дивитися на церемонію опрошування, я просто піддаюся імпульсу і збігаю донизу. За спиною Віка гукає зачекати її, але ноги несуть мене не якийсь фігвам. Оббігаю його, перескакую через рівчак і, віддихуючись, озираюся. Збігає Віка, бадьорим кроком скачуть Лорна, Йостик і Жанна. Яке все-таки чудове місце, шипіт. На п'ятині землі над урвищем – одна з найдавніших стоянок. Тут, між старими буками, зупиняються першопрохідці шипу. Також тут тулять свої типі симпатики червоношкірих. Сидять, вишивають бісером, над всім цим ділом в'ється дим. Так мирно замилуюся. Не те, що мої корищі-чорнушники. Схили урвища всипані ясним сухолистом. Спускаємося східцями до крикливої публіки внизу. Якісь голі дупи, шпана пузата – побачили чужих і кінець хіпуванню. Ховаються за камені, закриваються рушниками. Смішно, шановні. Я незворушно скидаю штани, майтки і першим заходжу у воду. Віка з Лорною і Йостик теж з честю проходять випробування холодом. Йостик навіть пірнає з головою. Тільки Жанна, не побажавши скинути, бодай, гольфа, тримає в руках їхні речі, щоб не повимазувалися на мокрому брудному камені. Вона намагається не дивитися, як тиліпаються мої яйця, коли я на протилежному березі роблю гімнастику, щоб зігрітися. Бісівська сила підштовхує мене, я намагаюся перекричати водоспад. «Жанна! Жанна!» Вона киває підборіддям. «Що треба?» «Залазь, кричу, попробуй, це ж кайф!» Йостик і Віка у захваті від холоду теж кличуть до води, але марно. Жанна показує рукою, що в неї болить горло. Небо захмарене. Йду поруч з Йостиком. Не втримуюся, щоб не спитати. «Чуєш, братуха, за нафіга ти так на старого накинувся?» «Я йому не довіряю», – коротко відповідає він. «А ти?» «Ну, а я
в принципі, так, довіряю. По-моєму, каже Йостик, він просто не вміє відбирати зерна від полови. Не можна ж так безоглядно вірити у все підряд, як він розказував. Треба, бодай, мінімальний здоровий скепсис мати. Я з такими типами знайомий. Коли людина перестає відрізняти, де справжнє життя, а де її фантазії, тоді й починаються всі ці сеанси, екстрасенси, з'являються всякі таємні співдружності меча та орала. Йостик гмикає, не люблю я таких, з таким діагнозом. Приходимо на стоянку. З нічев я вирішую махнути в ліс. «Ти куди?» – питає мене Йостик. Я показую йому рукою вигін гори, схожий на жіноче стегно. Йостик визивається йти зі мною. У мене язик не повертається заперечити, хоч я й потребую зараз самотності. А Йостик хоче не так поговорити, як потріпатися. Починаю шкодувати, що не відмовив йому. Такий, як почне лялякати, потім фіг зупиниш. «Слухай, чувак». Він звертається до мене «чувак», тому що я назвав його «братком». Тепер хоче не підвести довіру, здаватися своїм. Інтелігенція, бляха. «Слухай, чувак, тут такі люди зібралися. Психи натуральні, тобі не здається?» «Не знаю. Ти мені нормальним видаєшся, ну і ще Віка. Віці я чомусь довіряю». «А вона тобі щось розказувала?» – питаюся. «Та... про свого бойфренда, того, що в космос зібрався. А ще як вона у поїзді в параші вени собі перерізала». «У поїзді? А ти не знав?» «Вона від цього психа втекла, сіла на поїзд додому, і в поїзді з нею стався припадок. Їй здавалося, ніби той Вітас теж сів на поїзд і йде по вагонах за нею. Замкнулася в туалеті і перерізала вену, але її знайшли». Йостик запнувся. «Вона тобі цього не розказувала?» Я заперечливо мотаю головою, але показую розповідати далі. «Ну, я не знаю, я чомусь їй вірю», – каже він. «Не схожа вона на фантазерку. Вона розповіла, що втратила свідомість, а душа її повисла над тілом. І вона бачила, як хтось випадково зазирнув у туалет і застав її там, непритомну, в кров'ярі. Віка каже, що це був її ангел-хоронитель. Ця людина була копією її самої». «Ангел-хоронитель у вигляді її самої?» «Так, її ангел-хоронитель. Я пробую втриматися від посмішки. Чому на Бога Йостик не довіряє Алікові, зате вірить недолугим байкам дівчиська, яке ледве читає по складах?» «Це серйозно, – кажу я, думаючи про своє». «Звичайно, серйозно. Йостик сприймає мій тон як згоду. Але ми її підтримка. От бачиш, Жанні теж погано, але її підтримує Лорна. Я думаю, це правильно. Ми повинні підтримувати одне одного, раз ми вже тут. Повинні підтримувати, а не розказувати історії про те, як зійде Янгол з... Ще трохи підіймаємося вгору, поки Йостик не пропонує перепочити. «Оцей випадок із Вікою та її другом, – каже він, – це ж типовий приклад зомбування. Ти не зауважив, як Віка вдивляється у людей, які до нас наближаються? Я її спитав, чому вона так мружиться. А вона відповіла, що хоче здалеку побачити, якщо до неї буде наближатися цей її маніяк Вітас. Уяви, вона навіть тут боїться його. Уявляєш, який це гіпноз?» Киваю головою. Йостик говорить про ці речі толково, схоже, непогано розбирається в темі. «А ти що, – питаю, – зомбуванням займаєшся?»
Та ні, просто цікавився свого часу. Потрібно було одну людину захистити від іншої. Розумієш, така ситуація в мене склалася. Або бери, підіймай магічні трактати, чіпляй на стіну обереги, амулети, або підходь до цього зі скепсисом, по-науковому. Ну, я й вирішив підійти зі скепсисом. Мені, Германе, жити легше тоді, коли розумію, що робиться. Я фізик за освітою. Фізика дає мені силу і розуміння. Вона захищає мене. Від чого? Та хоч би від таких, як Алік. Та що ти в того Аліка вчепився, зриваюся я. Старий Богу душу винний, а ти його ледь не сатанистом називаєш. Ну, з такими завжди краще жорстокішим бути. Тоді не нашкодять, самі будуть боятися. Та тут навіть не Валікові справа. Це хвороба, все те, що він говорить. Хвороба. Не він винний, а хвороба. Але він цю свою хворобу розносить, тому я мушу берегти себе і захищати тих, хто мені дорогий. Гаразд, кажу. А оту людину, яку ти хотів захистити, ти захистив? Йостик стискає губи і заперечливо махає головою. Ні, не встиг, тому я тут. Над горами громадяться темні хмари. Я думав після прогулянки ще раз піти скупнутися, але холодний вітер відраджує від запланованого. Алік сидить біля вогню і про щось зосереджено розповідає дівчатам. Я підходжу. Йостик без видимої охоти підходить теж. Значить, мені потрібен бубон і металева банка із чимось сипким. З піском, з крупою може бути. Я вже принесла, каже Віка, і показує на растаманський бубон, що лежить біля намету. Добре, дримбу я маю. Зараз ми визначимо, хто буде першим. Алік тримає в руках чорний мішечок із грубої тканини. Один із камінців помічений. Тягніть. Лорна, Жанна, Віка витягують з торбинки по пласкому камінчику. Я теж беру собі один, але не бачу ніякої помітки, хіба що цю маленьку виїмку. Йостик, а ви? – питає Алік за плече дівчат. Йостик біля вогню старанно вишаровує казанок і тільки відмахується. Я бачу, потай він спостерігає за Аліковими діями. «Ой, у мене, певно, помітка», – озивається Віка, тримаючи камінчик на долоні. «Білий хрестик вибитий, правильно?» «Дай подивлюся», – лізе своїми в'юнкими пальцями Лорна. «Зубастік, це руна якась, та? Я знаю, ця руна значить нещастя». «Ні, це просто хрестик», – пояснює Алік. «Що ж, Віка, ти не передумала?» Віка сідає на землю і думає. Раніше я не бачив, аби люди для того, щоб подумати, так конкретно діяли. Віка тре чоло, і я знаю, що так вона думає. Ну, я готова. Напевно. Тобто, напевно, точно готова. Напевно чи точно? Напевно, та я не знаю. Та. Віка трохи стривожена. Вона роззирається навкруги і вдивляється напружено в постаті людей унизу. Алік розсаджує нас на невитоптаній траві неподалік від наметів і примовляє. «Ви будете спостерігати за тим, що відбувається. Ви не просто глядачі. Ви невід'ємна частина містерії. З вами теж буде відбуватися подорож. І з Йостиковою душею теж, – каже Алік тихо, ніби по секрету. Його душа – зараз теж тут, хоч він і не показує виду. Алік підморгує. Герман, принеси якісь дві миски і пляшку з водою, візьмеш? Дівчата, дайте мені закурити. Коли я повертаюся, Алік сидить по-турецьки з незапалим.
Хантирбиєва Вікторія Миколаївна. А церковне ім'я маєш? Віра. Віра – гарне ім'я. Віра допомагає людині жити. Ти не любиш, коли тебе називають Вірою? Ні-а, воно мені не подобається. Чому? Коли я мала 9 років, я захворіла на запалення. Тоді я жила у бабусі в Криму. Вона боялася, що я помру. Я дуже довго лежала в гарячці, і мене охрестили і назвали Вірою. А що ти питаєш, чи я християнка? Я мушу знати можливу реакцію на шаманські сили, які прийдуть до тебе. Християни, навіть не практикуючи, мають деякі психологічні складнощі, тому питаю. Ну, Віка поправляє пасмо волосся чорного, як смола, дивиться в бік, потім на мене, я підбадьорливо киваю. Ну, я ні, бабка православна, мамка православна, вообще вся сім'я православна, а я ні. Ми з Вітасом, Віка поправила нашийник, що, мов би, став тіснішим, ми з Вітасом займалися магією. Я боюся, що Бог мені не простив цього. Тому я не вірю в нього. Віка, розкажи пару слів про Вітаса, каже Алік і бере до рук бляшанку з кавою. У нешвидкому темпі він ритмічно потрушує неповну бляшанку, і сухий сипкий звук стає фоном бесіди. «Ну, я вже все розказувала вам», – Віка озирається. «Може, давай вже сеанс проводь? Що ти все питаєш?» «Я допомагаю тобі й собі зібратися з думками. Вважай, що ми вже почали». «Скажи, Віка, ти в Криму жила біля моря?» «Та». «Ти пам'ятаєш, як ти лежала на сонячному пляжі? Дивилася на хвилі?» «Ну, та». «Віка, мені важливо, щоб ти згадала одну річ. Коли ти лежиш на пляжі, ріє сонце, шумлять хвилі, точно як зараз, чи ти пам'ятаєш, як блищить сонце на воді?» «Та». «Ти пам'ятаєш блиск сонця на морі? Ти пам'ятаєш запах моря?» «Та». «Віка, ми зараз на пустельному пляжі. І море шумить так само, як тоді, у дитинстві. І сонце гріє руки, обличчя, зігріває ціле тіло, як тоді, у дитинстві. І хвилі одна за одною накочуються і шумлять, накочуються і шумлять. Ти чуєш цей шум хвиль, Віка?» «Та». «Ти не сама на цьому пляжі. З тобою завжди буде мій голос. Він буде додавати тобі впевненості й сили, щоб не діялось. Щоб не діялось. Щоб не діялось, Віка, мій голос буде додавати тобі впевненості й сили. Подивися навколо. Цей безлюдний берег, цей шум хвиль, вони стають дедалі чіткішими. Віка, перед тобою стоїть дзеркало душі. Поглянь у нього». «Я не можу. Мої очі закочуються, вони не хочуть дивитися в нього. Розплющ очі, поглянь у дзеркало. Я бачу туман. Дивися глибше. Я бачу собаку. Бездомного собаку, якого всі гонять від себе. О, Боже, він потворний, він гниє, живцем гниє. Він живий? Та, він задихається, його очі скаламутніли. Що ти відчуваєш, коли дивишся на нього? Страх, жаль, відразу, удушя. Його нашийник душить мене. Ти пам'ятаєш, хто тобі надів цього нашийника? Вітас. Він десь поруч. Він прив'язував мене до батареї, як собаку. Цей собака – це я.
Це було насправді чи це порівняння з нашийником і батареєю? Насправді? Віка, наберися мужності і подивись у дзеркало душі знову. Ти бачиш там Вітаса? Боже, бачу. І він бачить мене, він живий. О, Боже, він шукає мене. Боже, він вже так близько. Віка, слухай мій голос. Вітас усередині дзеркала. Він у задзеркаллі. Не назовні. Він у тобі. Він гниє у тобі. Ти чуєш сморід? Сморід гниття. Та, це гниє в тобі Вітас. У мене рак душі. О, Боже, я приречена. Віка, послухай, це Вітас хоче, аби ти покінчила із собою. Так чи ні? Ні, це не Вітас. У Вітаса теж рак душі. Його кров болить мені. Хто стоїть за Вітасом? Ти бачиш у дзеркалі? Я бачу туман. Бачу Вітаса. На ньому таке... За нього вчепилась якась істота. Вона схожа, мабуть, на гієну. У неї замість шкіри опариші, а замість очей гнояки. Я зрозуміла, це її Вітас хотів повторити у своїх чучелах. Він саме не знав, звідки цей образ. Господи, я пропаща, я вся в опаришах. Я гнию, я розсипаюся. Віка – це демон із темних світів. Це він поїдає твою душу. Ти чуєш мій голос, і він дає тобі силу. Підкорися моєму голосу, він проведе тебе через усі небезпеки. Демон смокче з тебе страх, він живиться ним. Якщо страх помре, демон навіки відчепиться від тебе і від Вітаса, де б він не був. Ти чуєш мій голос? Я гнию, ниття, мені пече, це пекло. Мені звідси не вибратися. Я була тут у снах, я тут вже давно, і мені тут залишатися навіки. Якщо ти будеш слухати мене, ти виберешся назад на світло. Мої слова йдуть у самі глибини твого я. Віка, твоє гниття пришвидшується. Ні, ні, не треба. Гниття пришвидшується. Придивися до нього. Гниття – це тільки гниття. Ти мужня, ти можеш поглянути на гниття. Воно – частина світу, частина колообігу природи. Я не можу, я гнию живцем. Дивися на гниття відсторонено. Ти не є тим, що гниє. Ти є тим, що спостерігає гниття. Ти відсторонено спостерігаєш, як ріки гною, гною і крові. Я не можу тут бути. Відсторонено спостерігаєш, як протікають ріки крові та гною. Вони просто частина світу. Я розсипаюся, врятуйте мене хто-небудь, Господи, врятуй мене. Слухай мій голос, ти не є тим, що розсипається. Ти те, що спостерігає за розсипанням. Я майже вся згнила, я купа гною, я лайно, я гнів і кров. Я гидота-гидот. Гниття підходить до завершення, але ти не лайно, ти є те, що спостерігає лайно. Ти є те, що спостерігає гидоту гидот. Від мене тільки пил, сухий пил. Ти є те, що спостерігає пил.
Я ніщо, мене нема. Ти є те, що спостерігає свою відсутність. А мене нема, мене нема. Ти сягла дна дзеркала душі. Ти є те, що є, і те, чого нема. Ти не є ніщо, і ти не є щось. Ти не є десь, і ти не є ніде. Тепер скажи: «Я є». «Я є». «Я є». «Я є». Скажи: «Я є». «Я є воля». «Я є». «Я є воля». Скажи це впевнено. Вслухайся у значення цих слів і скажи це впевнено. «Я є, я є воля, я є воля, я є воля». Перед тобою нескінченний порожній простір. Він не має кольору, він не має форми. Так, я бачу його. Простір заповнюється безколірним сяйвом. Я бачу це безколірне сяйво. Безколірне сяйво стає темрявою. Темрява густішає. Зараз ти дивишся зсередини на заплющені повіки. Перш ніж ти розплющиш їх, я дам тобі нове ім'я. Воно поведе тебе по життю і буде давати силу та хоробрість. Тепер ти сильна, безстрашна істота, яка сама будує своє життя. Ти наповнюєшся енергією. Могутній приплив енергії і радості. Тебе переповнює спокійна радість і сила. Ти є та, що померла і народилася. Твоє нове ім'я, о безстрашна, я беру із санскриту. Це дуже давня мова, о. Я розплющую очі, і світ обдає мене з ніг до голови яскравим полум'ям зелені. Я бачу все крізь легке марево. Небо, дерева, гори, все у легкому тумані, який я бачила у нескінченному порожньому просторі. Навпроти мене сидить, пробую підібрати влучне ім'я, згадала Алік. Він посміхається. «Віра», шепочу я. На санскриті так називали героїв. «Я Віра, чуєте?» Я озираюся навколо. Бачу зачудовані, аж витягнуті від здивування обличчя Жанни, Лорни, навіть похмуре сплюснуте обличчя Германа розтягнулося під вагою відвислої щелепи. Я опускаю погляд і бачу, що зовсім гола, в чим мати народила. В чим мати народила, думаю я. Моя середина спокійна, як ніколи. Воїтельці без різниці, гола вона чи одягнута. Срібна паволока, яку я бачила у безмежному порожньому просторі, зараз тут, перед очима. І вона робить світ святковим. «Дивіться», каже Алік тим, хто навколо. «Вона навіть в йогічній асані сидить, як називається, позою героя. Я посміхаюся йому, його дитячій радості. Моя рука сама торкається шиї і не може там віднайти чогось. «Це шукаєш», – показує Герман. В його руці нашийник. «Мені хочеться забрати нашийник назад. Я знаю, що мені по-справжньому хочеться зробити з ним, закопати в землю десь у лісі, глибоко-глибоко». Мій погляд опускається нижче, я вся така плавна, як у дитинстві, коли бавилась у балет. «Він душив тебе, і ти скинула його», – каже Герман. «Твоє обличчя було аж посиніло. А коли ти скинула його, то почала роздягатися», – каже Жанна. «Ось твій одяг». «А потім ти виригала оце», – додає тихо Лорна, очі в неї круглі й величезні. Я дивлюся, куди показує Лорна, а показує вона
на дві миски, з яких ми їмо. Вони заповнені якоюсь гидотою. Я виригала, це не може бути. «Бля буду», – шепоче Лорна, і в її голосі я чую захоплення. Краєм ока я заглядаю до мисок. У першій – живий клубок заслинених спагетті. У другій – жовта юха в переміж із піною і кров'ю. «Це дійсно я виригала?» «Це аскариди», – каже Лорна. «Ні, це душа Вітаса вийшла з тебе», – каже Алік. «Кинь сама ту гідь до вогню». Я беру дві миски і граційно рушаю до багаття, біля якого сидить, витріщившись на мене, очкарик Йостик. Виливаю жовч у вогонь, кидаю клубок глистів у вогонь. Вогонь шипить і поглинає. Сідаю біля вогню і просто дивлюся в нього. Мої нутрощі світяться зсередини. Кожна моя клітинка ніби наповнюється чистим повітрям. Не хочеться робити нічого іншого, тільки сидіти біля вогню і всотувати його тепло і світло. Хтось накидає мені на спину куртку, а я дивлюсь і дивлюсь у вогонь. До ватри підсідають мовчазні дівчата і хлопці. Алік сідає поруч на ковбочку і каже стиха Германові щось типу «може, будемо їсти». Той бурчить, що не голодний. Я відчуваю, що в Германа великий тягар на плечах. «Германе, ти ж брехав мені тоді, правда? Ти ж не гінеколог. Навіщо ти мені брехав?» Герман опускає голову між коліна, щось тре на шкарах. «Розкажи, чому ти такий пригнічений?» Він піднімає на мене очі, дивиться вбивчим поглядом. Потім ніби нагадує собі, де він і хто він, і гмикає. Знову ховає голову, хитає нею, ніби на силу сміється з несмішного жарту. «Геро, не тримай це у собі», – каже стиха Алік. «Я бачу над тобою темну пляму. Вона схожа на великого зубатого сома. Він чорний. Розкажи, що це за чорна риба?» «Чорна риба?» – перепитує Герман, натужно сміється. «Я відчуваю зараз йому самотньо, як ніколи. Його лице набирає виразу, ніби він ось-ось або чхне, або розсміється, або розплачеться. «Ви, блядь, подуріли! Чорна риба, блядь!» Герман рвучко встає, різкими рухами затягує шнурки на берцях, накидає на плече шкірянку і без жодного слова йде в напрямку лісу. Лискучий ланцюг біля пояса гучно брящить. «Геро, завжди», – гукає йому Алік, – «нам не варто зараз розходитись. Можливо, сеанс ще триває». Не обертаючись, Герман відмахується. Великими кроками він чалапає до потічка і далі бреде по воді, вгору за течією, поки ми не втрачаємо його з очей. Відриваю погляд від місця, де ще ніби висить у повітрі силует Германа, і стикаюся поглядом з Йостиком. Я кажу йому поглядом, що мені зараз охота зробити з ним. Йостик стидливо ховає очі. Нарешті я почуваю себе жінкою, яку ніхто не смикає за поводок, яка ходить де хоче. Я почуваю себе так, ніби мені все дозволено. Я можу підійти до будь-якого хлопа на цій галявині і виграти його. Мене ніщо не стримує. Я проста, як природа. Я вільна, як природа. Це здається мені смішним. Я і є природа, дурненький, кажу зі сміхом. Пояснюю їм, як маленьким діткам. Я, розумієте, я, це і є природа. Вони дивляться на мене переляканими очима. Вони сковані своїм страхом перед власною природою. «Я і є природа», – вигукую я. «Мені радісно і просторо». Я задираю голову до захмареного неба і голосно, щоб усі почули, кричу «Я природа». Цей раптовий вереск «Я природа» сягає моїх вух і, мов би, добуває зі сну, в якому я плаваю після шаманського експерименту. Виявляється, я зараз іду вгору по ледь помітній стежині,
протоптані пастухами та лісорубами серед сушняку і прогнилих колод. Дно лісу завалене блідим гіляччем та чорною корою. Сьогодні ліс відчужений, негостинний. Тепер рухаюся вздовж смуги лісоповалу, наді мною відкритий простір. Ясне світло зверху у поєднанні з негостинним лісом поряд створює ефект похмурості. Просуваюся сосновим молодняком. Насадження, в якому листяні дерева трапляються тільки де-не-де, клином врізається у буковий масив. Мені глицеві ліси завжди здавалися суворими. Певне, через контрасти, то вони темні й непролазні, то прозорі, сухі й сонні. Стовбури сосен руді, лускаті, високо над головою погляд натикається на їхні всохлі оцупки. Сосни хизуються своїми розкішними кронами, хіба перед вітрами та птахами, але не звертають уваги на мешканців найнижчого ярусу. Переміна середовища трохи допомогла моєму мозкові впоратися з навалою емоцій і спогадів, що накотилися під час алікових біснувань. Жанна, Лорна, вони, я встиг помітити, теж дістали якісь свої переживання. Щось у їхніх душах зринало на поверхню. А я не впевнений, що з ден душ піднімається добре, світле і достойне бути вічним. Після сеансу картини того одеського вечора в кіоску раз по раз поставали перед очима. Аліковий голос, усі ці шаманські фішки кидали мене у нервовий дрож. Та й зараз я відчуваю посмикування у ліктях, грудях, у паху, в ногах. Подібний ефект на мене був справив хіба спіритичний сеанс із духом покійного Джона Беленса. Тоді я насправді переконався, що такі речі існують, а це не слабо б'є по психіці. Роблю нескладні маневри вгору-вниз, не виходячи на хребет. Рухаюсь під покрівлею лісу, зазвичкою шукаю очима якісь гриби. Знайшов одного білого і тепер несу його як талісман. Загалом маю намір вийти на шипіт з іншого боку, взяти його своїм маршрутом у кільце. Ступаю на невеличку, більш-менш пласку галявину. Посутенішало, це за хмарами сховалося сонце. Озираюся. Похолодало, роздираю вкриті сиротами передрамення. Волосся на руках напружене, прямо як шерсть. Не самохідь принюхуюся до повітря. Мені вже хочеться додому, до рідних самогубців. Хоча годину тому я втікав від цих придурків світ за очі. Стискаю гриба, ніби це моя остання надія на зв'язок зі світом. Не знаю, звідкіля такі фатальні думки. Але от прийду я назад до табір, і кому я там зможу радісно похвалитися, якого я знайшов гарного гриба? Мені стає нестерпно шкода себе. Забий, мудак, кажу собі, бля, куди я заліз, скажіть мені хто-небудь. Якась балка, не знаю, може й неправильно звати це балкою. Прорізане потоками русло потічка, тепер безводне, сухе й кам'янисте. Скелясте дно забите товстими деревами, наполовину видертими із землі. Масивні камені обросли мохом. У сутінках, що настали так зненацька, ці брили справляють холодний візуальний ефект. Все об'ємне та нерухоме. І як тихо. Повертаюся, починаю підйом, заважає сила тяжіння. Ось бачу, між камінням буяє трава. Я вийшов на лісову просіку, метрів 7 завширш. Минаю пару викорчуваних пнів, вони геть обросли довкола травою.
Спиняюся біля одного і знову не збагну, чого мені найметься. Надто нерухомі ці дерев'яки. Викорчі обліплені землею. Коріння не товсте, стовбури тонкуваті, молодняк. Дивлюся вперед, чи видно там просвіт. За моїми підрахунками, я скоро вийду на стежку, якою ходять на гору стій. Але замість стежки бачу щось неадекватне. Посеред просіки стоїть похмура кам'яна маса. Кліпаю очима. Примари в горах – відома справа. Та ні, блядь, стоїть собі і далі. Кам'яний курган із навалених брил. Такі, здається, називаються дольменами. Тільки дольмен – це така кам'яна коробка, а переді мною просто купа наваленого каміння – мегаліт. Це виразно рукотворна конструкція, надто струнка, метрів 7, а то й 10 заввишки. Я здригаюся від холоду, що став відчуватися ще гостріше. Кам'яна споруда нависає наді мною. Я повільно наближаюся до неї. Повітря довкола помітно густішає. Озираюся, і мене ошпарює перестрах. Навіть звідки, ніби з трави, вискакує зграя сірих вовків. Дрібно-дрібно, пригинаючи морди до землі, вони стеляться, крадуться до мене. Перша дія – кидаюся бігти до каменища. Вовки теж зриваються на рівні. На бігу оглядаюся і терпну від вигляду жовтооких сіроманців. Вдаряє думка, що все це відбувається насправді, і я чимдуж біжу до каменів. Відстань між мною і вовками скорочується так швидко, що я просто автоматично дію, як потрібно у смертельній ситуації. З розмаху вискакую на шмат породи, раз, два, вище, вище, друся на самісінький верх кургану. Погляд униз, худющі, схожі на собак гірчичної масті потвори. Одно видряпується на камінь, і я не вірю власним очам, вилазить вище і вище сливе по вертикалі. За ним пнуться наступні, жовті блимавки, роззявлені пащі, вовки шкірять ікла. Тільки-но перший намагається дістати моєї ноги, я зо всієї сили б'ю ногою у важкому ботку по його пласкій черепусті. Вовк-шкереберть летить донизу, збиває за собою ще пару сірих, вони скавчать. Повертаюся до них спиною, чіпляюся за камінь, хочу лізти ще вище, аж помічаю на брилі висічений знак. Безтілесний голос за плеча промовляє: «Це їхня святиня». Зиркаю через плече і бачу замість вовків 7 чи 8 викорчуваних пеньків, які хтось склав біля підніжжя кургану. Кургану? Насправді я тулюся, буквально прикипів до каменя, вгрузлого посеред балки. Піді мною ще пара каменюк, які формують щось на кшталт порогів. Навкруг трухляве галуздя. Повно сухого листя й букових горішків, і весняного намулу. Розслаблююся, відпускаю з обіймів шмат скелі. Розумію, що здатен стояти на рівних ногах. Навіть пострибав на місці, перевірив, чи не провалиться піді мною земля. Це річище, звідки я почав, вов, вибиратись. Мене осяює геніальна ідея. Треба негайно уябувати звідси. Чимдуж ломлюся вбік, чвалом через жереб та косодеревину, і не зупиняюся, аж поки не вибираюся на полонину. Біжу, притискаючи до грудей білого гриба, біжу, ледь не падаю. Полонина завширшки з футбольне поле, закине наскакую на вузький плай. Рідна стежка, рідна стежка. Ноги самі впізнають її, і я стрімголов злітаю вниз, вниз, вниз. Ще здалеку бачу затишне світло ватри. Воно додає мені наснаги. Я буквально спурхую на наш горбок. У самогубців атмосфера спокійна.
Алік порається біля казанка, Віка з Йостиком миють посуд, а Жанна з Лорною мирно гомонять. Вриваюся в цей затишок, ніби в церкву. Падаю біля вогню і кілька хвилин хапаю ротом повітря, відновлюючи нормальний ритм дихання. «Як ти?» – озивається Віка. Вона вже одягнулася і навіть помила голову. Від її ще вогкого волосся